Слава Україні! Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми, як завжди, розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Сьогодні, друзі, ми будемо говорити про Хорватію, про розпад Югославії та вихід Хорватії зі складу цієї держави. Чому саме Хорватія стала однією з країн, які найперші вийшли зі складу Югославії, в чому полягала суть сербсько-хорватського конфлікту, як хорватам вдалося відстояти свою незалежність і територіальну цілісність, як вдалося реінтегрувати сепаратистські території і перемогти сепаратистів буквально за 3 дні. І взагалі, що із хорватського досвіду може бути корисним для України? Про це йтиметься далі сьогодні, а наприкінці стріму я традиційно відповім на ваші запитання з чату. Шановні друзі, уже триває 10-й місяць повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. Ворог завдає терористичних ударів по цивільній інфраструктурі нашої держави, окуповує території України і здійснює масові злочини проти цивільного населення. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні сили України і весь силовий сектор нашої держави всіма доступними методами. Це можна зробити через перевірені волонтерські фонди та організації, посилання на які розміщено в описі під цим відео. А сьогодні ми оголошуємо про особливий адресний збір на автівки для бійців 46-ї окремої десантно-штурмової бригади, 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади та Сил спеціальних операцій. Мета – 480 тисяч гривень. Посилання на Монобанку, картку Приват і на PayPal теж є в описі цього відео. Просимо вас, друзі, підтримуйте наших захисників, тому що саме в їхніх руках зараз майбутнє і всієї України, і кожного з нас. Сьогодні стрім – це 3-я частина нашого циклу про розпад Югославії. Раніше ми вже відзняли 2 випуски. Перший – загальний про передумови того, чому, власне кажучи, Югославія прийшла до своєї дезінтеграції, а друге відео було присвячено проблемі Косово. Як Косово відокремлювалося від Югославії і, врешті-решт, і від Сербії. А також в цьому відео розглядалась війна НАТО проти Югославії в 1999 році. Зараз я стисло нагадаю передумови, за яких Хорватія прийшла до своєї незалежності на початку 1990-х років. В середньовіччі Хорватія мала своє незалежне королівство, але ще 920 років тому, в 1102-му, вона проголосила унію з Угорщиною. І ця унія проіснувала дуже довго, аж до початку ХХ століття. Навіть в Австро-Угорщині, в межах угорської частини, хорвати мали свою автономію. Унія розпалася після Першої світової війни, коли поразки зазнала Австро-Угорщина, і в результаті цього Угорщина втратила фактично всі неугорські території. Але одразу після 1918-го хорватські землі увійшли до складу нової держави. Це королівство сербів, хорватів і словенців, пізніше перейменоване на Югославію. Хорвати були другою за чисельністю нацією Югославії після сербів. Причому їхня частка протягом існування цієї держави поступово скорочувалася з 24% до 20%. Тоді як найчисельніша нація серби, їхня частка варіювалася в межах від 42 до 36%. Зверніть увагу, обидва показники з плином часу зменшуються. Чому? Тому що, незважаючи на те, що чисельність загальна і сербів, і хорватів поступово зростала, але їхня відсоткова частка зменшилась. Це все насамперед тому, що набагато швидше зростала чисельність мусульманського населення, тобто боснійців і албанців. Не зле також нагадати, що абсолютна більшість хорватів є католики, а абсолютна більшість сербів – це православні. В цьому також є певний конфлікт. Оскільки в довоєнній Югославії
Серби були фактично панівною нацією. На чолі держави стояла саме сербська династія Карагеоргієвичів. Хорвати активно обстоювали своє право на автономію. В 1939 році вони частково досягли цієї мети, коли була створена окрема адміністративна одиниця під назвою Хорватська Бановина. Проіснувала вона дуже недовго, буквально менше 2 років, тому що почалася Друга світова війна, і в квітні 1941-го Югославія була дуже швидко окупована Німеччиною, Італією та Угорщиною, буквально за декілька тижнів. Цим скористались хорватські націоналісти-усташі, і вони проголосили незалежну державу Хорватія, або скорочено НДХ. По суті, таким чином утворилась незалежна Хорватія, перша в 20 столітті, але це окрема тема для окремого випуску, і ми обов'язково колись звернемось до неї, плануємо розглянути історію цієї держави, як і загалом руху усташів. Сьогодні звернемося більше до пізніших подій. Ця Хорватія на чолі з усташами орієнтувалася, зрозуміло, що на гітлерівську Німеччину і фашистську Італію, і включала в себе території також Боснії і Герцеговини і багато регіонів, де компактно мешкало сербське населення. Як відомо, на отриманих територіях лідери НДХ організували масовий терор, жертвами якого стали сотні тисяч сербів, десятки тисяч євреїв, ромів, і в тому числі і десятки тисяч навіть дітей. В результаті цього популярність усташів в цілому швидко знизилась, а дедалі більше зростала популярність партизанів на чолі з Йосипом Броз Тіто, який зміг отримати підтримку лідерів антигітлерівської коаліції не тільки Радянського Союзу, але і США і Великої Британії. І врешті-решт саме його політична сила перемогла в 1945 році, і Тіто заходився перебудовувати Югославію на засадах федералізму. Тому уже в повоєнній або так званій Другій Югославії Хорватія стала соціалістичною республікою. Це зробило країну стабільнішою на деякий час. Плюс дуже важливий чинник був це об'єднавча фігура лідера Йосипа Броз Тіто. Він користувався значним авторитетом, за походженням був сином хорвата і словенки, і намагався принаймні проводити таку балансуючу політику між різними націями для того, щоб тримати Югославію гуртом. Але, звісно, що старі рани заживали дуже повільно, тому що багато сербів пам'ятали про терор усташів за періоду Другої світової війни і боялися, що в випадку чого щось подібне може повторитися, тоді як чимало хорватів не безпідставно підозрювали сербів у намаганні встановити свої правила в Югославії, зберегти вплив як провідної нації цієї держави. Тому уже на зламі 60-70-х років почалася широка кампанія масових протестів, яка увійшла в історію під назвою «Хорватська весна». Це був один із перших серйозних дзвіночків, які віщували майбутній розпад Другої Югославії. А почалося все, до речі, з мовного питання. Оскільки держава нав'язувала стандарт так званої сербсько-хорватської мови, де більшість слів в правописі подавалося згідно сербських норм. Хіба це не нагадує радянську політику наближення української мови до норм російської, виходячи з того, як змінювалися правописи української мови, почавши з 1930-х, з часів сталінізму? Бачимо певну подібність в цьому. Хорвати виступали активно проти таких процесів, і в 1967 році вони підтримали декларацію про назву та статус хорватської літературної мови. В цій декларації хорвати наголошували, що їхня мова окрема і самобутня, окрема від сербської, звичайно, і вона має бути рівноправною з іншими мовами Югославії, зокрема з сербською, словенською, македонською мовами. Але, звичайно, окрім тільки мовного питання, було і багато інших чинників, які призвели до початку хорватської весни. Це, насамперед, політичні і фінансові. Річ у тім, що серби домінували в чиновницькому апараті, в армії, поліції. Хорвати хотіли для себе більшого представництва.
Також їм дуже не подобалось, що хорватська молодь, яку призивали на службу в Югославську армію, була змушена служити будь-де по території країни, а, звичайно, вони воліли служити в себе на батьківщині в Хорватії. Югославія – країна дуже нерівного економічного розвитку. Мусульманські регіони там були найбідніші, а от Хорватія, навпаки, вона одна з найголовніших туристичних принад. Величезне Адріатичне узбережжя, багато островів. Пляжний сезон триває з весни до осені. Численні історичні пам'ятки, які приваблюють туристів цілий рік, і взимку, і влітку. Відповідно, багато іноземців, великі прибутки. Нагадаю, що Югославія повоєнного часу відкрита країна. Туди активно їздили іноземці, самі югослави багато подорожували. Це не Радянський Союз, де була залізна завіса. Відповідно, і іноземний капітал в Югославію йшов значно активніше. Однак, всередині держави бюджет перерозподілявся так, що чимало зароблених хорватами коштів йшло на підняття найбідніших регіонів. Хорватський історик, професор Загребського університету Хрвоє Класіч зазначив: у середині 80-х різниця у рівні життя між Словенією та Косовом була приблизно як між Британією та країнами Північної Африки. Місцеві економісти та політики казали, що Хорватія більше віддає в центральний бюджет, ніж отримує з нього. Після смерті Тіто в 1980-му Югославія почала наближатись до свого краху в прискореному темпі. Особливо це стало зрозумілим наприкінці 80-х. В усіх республіках наростали відцентрові тенденції, активізувались патріотичні і націоналістичні сили. А крім того, заяви сербського лідера Слободана Мілошевича змушували інші народи перейматись за своє майбутнє. Тому що ставало дедалі очевидніше, під гаслами збереження Югославії Мілошевич хоче збудувати щось подібне до Великої Сербії. В 1989-му настав кінець однопартійній комуністичній системі в Югославії і почали швидко виникати нові політичні сили. Приблизно в той самий час аналогічні процеси в Радянському Союзі, коли було зламано монополію КПРС на владу. В Хорватії найпопулярнішою силою стала правоцентристська Хорватська демократична співдружність, скорочено ХДС. Очолив цю партію Франьо Туджман, колишній учасник партизанського руху в армії Тіто, колишній генерал-майор Югославської армії, історик і дисидент, активний учасник хорватської весни, за що був ув'язнений, політичний в'язень режиму, сукупно провів у тюрмі близько 2 років, мав великий авторитет як всередині Хорватії, так і за її межами, серед хорватської діаспори, тому що він багато їздив за кордон, виступав із лекціями в Канаді, в США, Швеції, в Данії. Але як історик-науковець він, чесно кажучи, мав таку дуже специфічну репутацію, тому що коли захищав докторську дисертацію, його звинуватили в плагіаті, елементарному, примітивному плагіаті. А крім того, в інших своїх роботах Туджман виступав як ревізіоніст з таких дуже чутливих питань, як, наприклад, історія Голокосту або історія терору усташів. Він стверджував, що справжні цифри жертв від дій нацистів і усташів були значно менші. Наприклад, писав, що євреїв загинуло 6-7 разів менше, ніж традиційно вважається, загинуло їх під час Голокосту. Тож, якою була головна мета партії ХДС і Франьо Туджмана? Це побудова незалежної хорватської національної держави, яка об'єднає і вчорашніх комуністів, і вчорашніх націоналістів. Зможе примирити колишніх партизанів комуністичних і усташів. І зможе об'єднати хорватів на батьківщині із діаспорою. Досягнути цього Туджман, принаймні декларативно, намагався не одразу, негайно, а поступово, шляхом поступових реформ.
Хорватію майбутнього він бачив державою з ринковою економікою і капіталістичним укладом, яка має орієнтуватись на співпрацю з державами Центральної Європи. В першу чергу це Австрія і Німеччина. Дуже велику увагу Туджман і хорватська демократична співдружність приділяли відродженню національних традицій, культивували повагу до католицької церкви. Навесні 1990-го відбулися парламентські вибори в Хорватії, на яких хорватська демократична співдружність здобула цілковиту перемогу – понад 60 місць в парламенті. Туджман почав отримувати активну фінансову допомогу з-за кордону від хорватської міграції, тому що хорватська міграція в нього повірила, побачила в ньому об'єднавчу фігуру, яка може стати справжнім національним лідером для державного відродження країни. І вже влітку 1990-го новий склад хорватського парламенту обрав Туджмана президентом країни. Якраз на тлі цих подій 13 травня 1990 відбувся знаменитий матч ненависті між Динамо Загреб і Цервена Звєзда Белград в межах тоді ще єдиного чемпіонату Югославії з футболу. Цей матч вважають провісником майбутньої війни. Як відомо, вболівальники на Балканах дуже запальні, агресивні, і це стало, можна сказати, приводом до всього, що трапилось того дня на стадіоні. Масові заворушення між хорватами і сербами, які приїхали в гості в Белград. Відбулися вони і перед матчем, і на стадіоні Максимір безпосередньо. Багато людей травмовано, причому до бійки долучилися навіть гравці. Зокрема, півзахисник Динамо Загреб Звонімір Бобан з розбігу вдарив ногою поліціянта Рефіка Ахметовича за те, що той грубо поводився із вболівальниками. За це Бобана на півроку відсторонили від футболу. В результаті він пропустив чемпіонат світу, до речі, але здобув славу для хорватів, славу патріота своєї країни, а для сербів навпаки. Антигероєм став, його вважали хорватським радикалом. Сам Бобан в інтерв'ю CNN заявив: «Я публічна особа, але готовий ризикувати життям, кар'єрою, славою заради одного ідеалу, однієї мети – хорватської справи». В подальшому Звонімір Бобан став одним із найпопулярніших хорватських футболістів, найуспішніших. 10 років своєї кар'єри він віддав італійському Мілану і в останні роки там навіть грав разом із нашим Андрієм Шевченком. Перемога партії Туджмана на парламентських виборах стала каталізатором сепаратистських дій етнічних сербів на території Хорватії. Тоді вони становили десь 12% жителів країни проти 78% хорватів. Але серби були компактно розселені в регіонах на сході, півдні і в центрі країни, поблизу якраз кордонів Сербії та Боснії і Герцеговини. Серби почали так звану революцію колод. Вони перекривали дороги колодами, будували барикади для того, щоб не допустити хорватську поліцію в свої регіони. Пригадайте, що зовсім нещодавно до подібних дій вдалися етнічні серби на півночі Косово. Якраз це було наприкінці липня, на початку серпня 2022-го, але на превелике щастя, тоді, нарешті, справа вирішилась мирно, вдалося уникнути нової війни на Балканах. Протягом 1990-91 років в Хорватії відбувалися масові мітинги сербів, незадоволених політикою хорватської демократичної співдружності. Що їх саме не влаштовувало? Багато чого. Наприклад, зміна символіки. Новий прапор, хорватський національний прапор із хорватською шахівницею, який нагадував сербам про часи незалежної держави Хорватія Другої світової війни. Ну, як тут не згадати про те, що подібне було і в Україні, коли на зламі 80-х, 90-х у нас дуже активно дискутувалося, чи можна затвердити синьо-жовтий прапор як офіційний державний прапор країни. Бо він ж, мовляв, націоналістичний, він, мовляв, емігрантський, він, мовляв, там, оунівський, чи УНРівський, чи і так далі, і так далі.
Нагадаю також, що в часи ОУН, УПА, скажімо, да, Української повстанської армії, червоно-чорний прапор використовувався набагато менше і набагато рідше, ніж український національний традиційний синьо-жовтий прапор. Дискусій тоді було багато і в Україні, щось подібне творилося і в Хорватії. Також сербам не подобались зміни в шкільних програмах. Заміна кириличного письма на латиницю. Поступове витіснення етнічних сербів з державних установ і із силових структур. Для захисту інтересів сербів була створена Сербська демократична партія. Але на парламентських виборах вона змогла провести лише 5 своїх депутатів, тому вирішила взагалі не брати участі в роботі хорватського парламенту, а прямо вдатися до сепаратистських дій. Але з точки зору сербів, сепаратистами були якраз хорвати, тому що вони хотіли відокремитись від Югославії. А серби, які жили на території Хорватії, вони хотіли зберегти Югославію. Тому з точки зору хорватів сепаратистами були серби, з точки зору сербів – хорвати. Сербська демократична партія скликала національне віче і в серпні 1990-го провела власний референдум або псевдореферендум, тобто нелегітимний, звичайно, який, до речі, далеко не в усіх регіонах і вдалося то провести. Референдум про надання сербам широкої автономії в Хорватії. 30 вересня 90-го року в місті Кнін, це між узбережжям Адріатичного моря і Боснією і Герцеговиною, була проголошена Сербська автономна область Кнінська країна. Вона себе заманіфестувала як автономія в складі Хорватії і в межах федеративної Югославії. 22 грудня 90-го року парламент Хорватії ухвалив Конституцію країни, яка, до речі, зі змінами продовжує бути чинною і на сьогоднішній день. Ця Конституція проголосила Хорватію державою хорватів і національних меншин, зокрема сербів, яким гарантуються рівні права з хорватами. Здавалося би, декларація непогана на словах, однак серби були категорично незгодні. Вони весь час були державотворчим, основоположним, становим народом Югославії. А тепер в Хорватії опинялися на становищі національної меншини. Це їх принижувало і збурювало їхнє незадоволення. В наступному 1991 році серби утворили ще 2 самопроголошені автономії в Хорватії. Перша – Західна Славонія, а друга – це Східна Славонія, Бараня і Західний Срем. 3 такі невеликі регіони відносно, об'єднані в одну автономну структуру. Всі ці самопроголошення автономії почали утворювати парамілітарні формування. Звісно, спираючись на фінансову і збройну підтримку з Белграда. Тому вже в березні 91-го року дійшло до початку війни, і старт цим трагічним подіям дали заворушення в місті Пакрац. 19 травня 1991 року за рішенням хорватського парламенту було проведено референдум про незалежність країни. На ньому результат такий. З тих, хто взяв участь в референдумі, за незалежність Хорватії проголосували 94,17%. Це, друзі, навіть більше, ніж на подібному референдумі в Україні 1 грудня 91-го. У нас тоді 90,32% голосували за незалежність України. Цікаво, що ще до того, як було відомо остаточні результати голосування на референдумі, делегація Хорватії на чолі з Франьо Туджманом поїхала, куди б ви думали? В Київ. І 20-21 травня 91 року вона провела в столиці України багато зустрічей, зокрема із головою Верховної Ради Леонідом Кравчуком. І саме під час перебування в Києві Франьо Туджман дізнався результати голосування на референдумі і був дуже в цього втішений. Хорватська делегація підписала з тоді ще Українською РСР
договір про торгово-економічні зв'язки та науково-технічне співробітництво і випустила комюніке, в якому було зазначено. Туджман ознайомив Кравчука з пропозицією, спрямованою на вихід з державно-політичної кризи, що охопила Югославію, шляхом створення Союзу суверенних держав, а якщо це не буде можливим, мирним вирішенням питання про вихід. В свою чергу Кравчук поінформував хорватську сторону про розвиток подій в Україні, наголосивши, що визначальним в житті республіки є робота по реалізації положень Декларації про державний суверенітет України. У принциповому плані наголошувалося на тому, що курс на суверенітет України не має нічого спільного з національною автаркією, а спрямований на ефективне забезпечення інтересів народу України через її взаємовигідне співробітництво з державами-учасницями нового Союзу, а також іншими країнами. Як бачимо, травень 91-го року, але керівництво тодішньої УРСР про державну незалежність ще по суті не думає. Мова йде про переговори щодо створення нового формату Союзу з радянськими республіками і тільки про реалізацію положень Декларації про державний суверенітет України. Що ж до Хорватії, то вона після референдуму 25 червня 1991 року проголосила свою незалежність. Тому це велике свято для хорватів – День їхньої незалежності. Причому в один день це сталося із проголошенням незалежності сусідньої Словенії. Одразу після цього спалахнула війна за незалежність Словенії, але, чесно кажучи, офіційний Белград на цю країну просто забив. Він зрозумів, що реально ресурсів, аби втримати її в Югославії, бракує, і вирішив сильно довго за неї не воювати. А от Хорватію Белград спробував будь-що втримати в межах федеративної Югославії. Тож Словенія відкараскалась достатньо легко, 10 днів війни і було підписано Бріонську угоду. Називається так, тому що підписано на островах Бріони або Бріуни поблизу хорватського узбережжя. Підписали ці угоди Словенія, Хорватія, Югославія і представники Європейської економічної спільноти. Тоді ще ЄС не був створений, був ЄЕС. Югославська армія, згідно цих угод, припиняла бойові дії на території Словенії і згодом була звідти виведена. Натомість Словенія та Хорватія зобов'язалися на 3 місяці призупинити дію своїх декларацій про незалежність. Термін дії цього відтермінування спливав 7 жовтня 1991 року. За цей час мали відбутися всесторонні переговори щодо збереження, реформування устрою Югославії. Але саме за ці 3 місяці сербсько-хорватський конфлікт дуже загострився. 7 жовтня, коли рівно спливало 3 місяці відстрочки, югославська авіація завдала бомбового удару по офіційній резиденції президента Хорватії в Загребі. Це був палац під назвою Банські двори. Будівля сильно пошкоджена, але політики не постраждали. Наступного дня хорватський парламент оголосив про повний розрив будь-яких зв'язків із Югославією. Проте з міжнародним визнанням незалежності Хорватії все було дуже і дуже непросто. Загалом більшість країн світу без якогось ентузіазму дивилися на розпад Югославії. І для Хорватії отримати міжнародне визнання виявилося навіть складніше, ніж для колишніх республік СРСР. Хорватія і Словенія одне одного визнали незалежними одразу, після проголошення ще в червні 91-го. Але від інших держав визнання почалося тільки з грудня. І, до речі, серед найперших тих, хто визнав Хорватію, були Україна і країни Балтії. Масовим цей процес став тільки в січні 92-го, коли почалося визнання з боку країн НАТО і ЄЕС, Європейської економічної спільноти.
Ну, а от Російська Федерація визнала Хорватію тільки в лютому 92-го. Сполучені Штати Америки і Китайська Народна Республіка тільки в квітні. А членом ООН Хорватія стала аж у травні 92-го. В тих умовах найбільшу підтримку цій державі надавали Німеччина і Австрія. А от Сполучені Штати Америки підключились до підтримки Хорватії пізніше, тільки всередині 90-х. Дорогі друзі, найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео – це Patreon. Ставши патроном нашого каналу, ви матимете можливість раннього доступу до нових відео, голосувати за вибір тем випусків на наступний місяць. Підтримати канал можна також, зробивши переказ на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою кнопки «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Реквізити і посилання є в описі цього відео. Наша команда щиро вдячна патронам історії без міфів за вашу постійну підтримку. Наприкінці літа 1991 року бойові дії проти Хорватії активізувала армія Югославії та сербські парамілітарні формування. Вони прагнули зберегти єдність Югославії і запобігти унезалежненню Хорватії. Але уже тоді з югославської армії почали масово дезертирувати боснійці, албанці, македонці. Ну і зрозуміло, що хорвати, які аж зовсім не хотіли воювати проти незалежної Хорватії. Тому дуже скоро склад югославської армії перетворився практично тільки на сербсько-чорногорський, що підкреслювало міжетнічний характер того конфлікту. Конфлікту, який увійшов в історію як хорватська війна за незалежність. В самій Хорватії найбільш популярний термін – це вітчизняна війна. Тоді як в Сербії його називають просто «війна в Хорватії». Адже фактично всі бойові дії відбувалися саме на території Хорватії. Найзапекліші бої сталися на першому етапі цієї війни – від кінця літа 91-го року до початку 92-го року. Ініціатива тоді належала югославським і сербським силам, а хорвати були змушені переважно оборонятися. Вони сильно поступалися в чисельності своїх силовиків. Однак, уже з осені 91-го року почали проводити мобілізацію і, до речі, змогли захопити казарми югославської армії на території Хорватії, заволодіти складами, в результаті чого отримали і танки, і артилерію, і багато стрілецького озброєння. Хорвати були дуже сильно мотивовані боротися за свою незалежність і за свою територіальну цілісність. Серед їхніх противників, звісно, найбільшу мотивацію мали етнічні серби. Фактично, саме сербсько-хорватський конфлікт був лейтмотивом всього розпаду Югославії, як конфлікт між двома найчисельнішими націями тієї держави. До речі, треба сказати, що Хорватія стала об'єктом не тільки військового, але й інформаційного нападу. Тоді ще працювали, звісно, югославські телеканали. Вони транслювались і на Хорватію в тому числі, і багато хто їх дивився. Подібно до того, як у нас дуже довгий час дивилися російські канали. Так от, в цих каналах, звичайно, створювалися різноманітні фейки відверті. Хорватську еліту політичну звинувачували в фашизмі, в реабілітації усташів. Все аналогічно до того, як зараз російська сторона вже багато років постійно звинувачує Україну в фашизмі, нацизмі, в реабілітації посібників гітлеризму та в інших надуманих злочинах. Після того, як хорвати зазнали перших невдач на фронті, вони вдалися до рішучих дій. Було створено коаліційний уряд країни на чолі з Франьо Грегоричем, який згодом назвали «Уряд національного порятунку». Всього за рік він зумів налагодити ситуацію в економіці, перевести її на військові потреби і спонукати бізнес підтримувати
армію. В країні існував певний розподіл повноважень. Уряд Грегорича займався в основному внутрішньою політикою, президент Туджман більше уваги приділяв зовнішній політиці і пошуку союзників за кордоном, тоді як безпосередньо веденням війни займався міністр оборони Гойко Шушак. Хорватське суспільство було дуже згуртовано патріотичним поривом. До армії масово вступали не тільки чоловіки, а й жінки. Ось, наприклад, як писав посол України в Хорватії Олександр Левченко. Жодна політична сила в Хорватії не виступала за від'єднання сепаратистських територій. Якщо в Україні часом доводиться чути такі ідеї від політиків, то в Хорватії нікому навіть в голову не спадала така думка. Це в хорватському розумінні повний ідіотизм. Бо за кожний клаптик своєї території хорвати боролися століттями, і віддати їх – зрада вищого гатунку. Навіть якщо місцеві серби на цих територіях підняли зброю проти хорватської держави. А президент Хорватії в промові на Генеральній асамблеї ООН в 1992 році заявив ось що. Створення нашої незалежної держави було результатом незнищенної моральної сили хорватського народу, що ґрунтується на твердій національній свідомості, яка століттями горіла вічним вогнем у наших серцях. Нація може існувати з давніх давен, але якщо їй бракує моральної сили і усвідомлення своєї неповторності, своєї народності і державності, вона зникне зі сцени світової історії. Хорватський народ прагнув своєї держави і згуртувався для її досягнення. Отже, як відбувався перебіг бойових дій? Армія Югославії вдерлася на терени Хорватії зі сходу і натрапила на дуже сильний опір в районі міста Вуковар. Населення цього міста було змішане. 47% становили хорвати, 32% серби. Оборона тривала 3 місяці з серпня до листопада. Місто захищали приблизно 2000 хорватських військових і ополченців, а проти них від 30 до 40 тисяч югославських силовиків і сербських ополченців. До речі, з метою компрометації хорватських захисників Вуковара створювалося дуже багато фейків. Наприклад, найпопулярнішим виявився такий, що буцімто хорвати вбивали маленьких дітей, відрізали їм мізинці і робили із них намисто. Чи не нагадує це вам певну алюзію на телевізійний сюжет про розіп'ятого хлопчика? Оборона Вуковара вважається найкривавішою за весь час війни в Хорватії. Останній місяць, жовтень-листопад, вона відбувалася в умовах повного оточення. Вуличні бої були настільки запеклими, що місто зазнало страшних руйнувань і заслужило славу хорватського Сталінграда. При цьому Вуковар скував значні сили югославської армії і запобіг її прориву вглиб країни і наступу на Загреб. Ціною великих втрат югослави захопили Вуковар, причому одразу після цього близько 260 осіб, а це були цивільні люди, в тому числі і літні, і діти, і працівники лікарні, їх вивезли за місто і розстріляли. В 2000-х роках колишні югославські воєначальники та безпосередні виконавці цього злочину були засуджені до тривалих термінів ув'язнення, причому і сербськими судами, і Міжнародним трибуналом щодо колишньої Югославії в Гаазі. Водонапірна башта в Вуковарі, поруйнована під час бойових дій, вона збережена донині в такому стані спеціально і вважається символом і оборони Вуковара, і символом всієї війни за незалежність Хорватії. Друга ключова подія відбулася на крайньому півдні країни, місто Дубровник. Це один із важливих портів на Адріатичному морі. Давнє, дуже красиве місто. Має багатющу історію, і його історичний центр ще в 79-му році зарахований до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Більше півроку, з жовтня 91-го до травня 92-го, Дубровник був заблокований, причому як з суходолу, так і з моря, силами
Югославії це були переважно сербські, чорногорські формування. Вони поширювали чутки про те, що хорвати буцімто хочуть дертися в Чорногорію. Про те, що хорвати масово використовують на своєму боці іноземних найманців. Облогу Дубровника Югославія трактувала як війна за мир. Ну, все як у Джорджа Оруелла. Війна – це мир. Місто дуже потерпало від обстрілів. Постраждали численні історичні пам'ятки. Тривалий час була відсутня електроенергія, водопостачання. Чисельність хорватського ополчення, яке боронило Дубровник, становило близько 1000 людей, тоді як сили противника – до 30 тисяч. Дубровник був повністю ізольований від основної території Хорватії, і сполучення зрідка вдавалося підтримувати тільки завдяки швидкісним катерам, які проривали цю блокаду. Під час одного з обстрілів загинув письменник сербського походження Мілан Мілішич. В його квартиру влучив снаряд, випущений з югославського катера. Облога Дубровника спричинила багато протестів за кордоном, тому що руйнувалася всесвітня спадщина. А в самій, до речі, навіть Чорногорії, в їхній давній столиці, місті Цетін'є, це колись столиця ще з Чорногорської монархії, там відбулися народні протести проти участі чорногорських солдат в облозі Дубровника. Зрештою, в травні 92-го блокада припинилася, але в околицях міста бої тривали ще довго, до листопада, коли югославські сили вдалося повністю відкинути від Дубровника. За хорватськими, підкреслю, даними, місто із навколишньою округою зазнало збитків на суму в 1,5 мільярда євро. А югославські солдати під час бойових дій займалися мародерством і крали абсолютно все. Навіть, як то кажуть, все, що можна вкрасти, від цінних творів мистецтва до керамічної плитки та унітазів. Але будемо справедливими. Далеко не тільки югославські чи сербські формування здійснювали військові злочини. Їх здійснювали і хорвати. Наприклад, в жовтні 1991-го в місті Госпич відбулася різанина. Згідно попередньо складених списків, заарештовували сербів під приводом того, що вони є представниками п'ятої колони, зрадниками, вивозили за місто і там розстрілювали. Серби заявили про 123 вбитих, із них 35 жінок. Хорвати визнають від 23 до 50 жертв. Цифри різні, але в будь-якому разі факт злочину визнають обидві сторони. В 2003 році хорватський, підкреслю, суд засудив винних у цих вбивствах на терміни від 10 до 15 років. І це був один із перших випадків, коли саме хорватський суд судив хорватів за вчинені військові злочини під час війни. Також протягом червня 91-го, червня 92-го в місті Сисак, це відносно неподалік Загреба, десь 55-60 кілометрів, хорватські військові та поліціянти вбили від кількох десятків до кількох сотень сербських цивільних мешканців. Судові процеси над відповідальними теж відбулися пізніше, в 2009-2011 роках. 2 людей засудили на 9 і 10 років тюрми, а 1 підсудний помер в камері під час слідства. Що ж тим часом серби, які хотіли чи то широкої автономії, чи то взагалі відокремитись від Хорватії? В грудні 91-го року, якраз на тлі всіх цих подій, після уже падіння Вуковара, але під час активної фази боїв за Дубровник, вони проголосили на території Хорватії Незалежну Республіку Сербська Країна, столиця місто Кнін. Існування її зрозуміло, що підтримувалась Югославія, вона надавала фінанси, озброєння, пальне. З Югославії також їхали різноманітні добровольці, так би мовити. Починалося це як рух футбольних фанатів, які брали до рук зброю і їхали воювати. А врешті-решт їхали і кадрові військові під виглядом звичайних цивільних. Воювати, як вони казали, за своїх братів-сербів. Ці дії активно курував російський Генеральний штаб.
і зовнішня розвідка Росії. Причому за югославський напрямок в ті часи відповідав генерал Сергій Іванов. Відома персона, в майбутньому віце-прем'єр-міністр Росії, міністр оборони. А в 2014-му, коли Росія почала агресію проти України, Іванов був керівником адміністрації Путіна. В наші дні він постійний член Ради безпеки Російської Федерації. Жодного міжнародного визнання Республіка Сербська Країна не отримала. В часи максимального розширення вона контролювала до 1/3 території Хорватії. Це були здебільшого незаможні аграрні регіони з низькою густотою населення. Приблизно на територіях підконтрольних Сербській Країні жило десь 1/10 частина від усіх жителів Хорватії. Важливо, що стратегічне становище Сербської країни було невигідним. Вона складалася з 3 регіонів окремих фактично. Це перший – Кнінська країна, другий – Західна Славонія, і третій регіон – це Східна Славонія, Бараня і Західний Срем. Тільки оцей останній регіон з усіх 3 мав безпосередній кордон із Сербією, а якщо бути точнішим, з її автономним краєм Воєводина. Відповідно, через цей умовний кордон абсолютно безперешкодно можна було туди завозити будь-що. Інші частини Сербської країни були відрізані, відділені від Сербії, там ще між ними Боснія і Герцеговина. Відповідно, для Белграда було складніше постачати туди підтримку. Економічна ситуація в Сербській країні була дуже складна, гіперінфляція, рівень життя стрімко знижувався. В січні 1992 року Хорватія і Югославія підписали перемир'я в місті Сараєво, столиці Боснії, а вже в лютому 1992-го Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію 743 про введення миротворців в зону конфлікту. Однак війна після цього не завершилась, вона перейшла в таку фазу, яку називали там ні війни, ні миру. Війна низької інтенсивності. В чомусь це нагадувало, відносно, звичайно, ситуацію, яка склалася на сході України після лютого 2015 року і до початку російського повномасштабного вторгнення, коли завершились активні бойові дії, але меншої інтенсивності бойові дії тривали. Натомість, в сусідній Боснії і Герцеговині війна тільки починалася. Вона якраз тоді вступала в найактивнішу фазу. Там були 3 основні сторони конфлікту. Це боснійці-мусульмани, серби і хорвати. Кожна сторона боролася за власні інтереси. Причому союзи змінювалися. Хорвати спочатку були в союзі з боснійцями проти сербів. Потім почали воювати і проти боснійців, а врешті-решт знову об'єдналися з боснійцями проти сербів. Хорвати створили там свою республіку Герцег-Босна, вона називалася, і намагалися її приєднати до Хорватії. Втім, їм не вдалося це зробити, точно так само, як і сербам в Хорватії не вдалося свої землі приєднати до Сербії. Але загалом війна в Боснії і Герцеговині – це окрема дуже велика і непроста тема, яку ми обов'язково розглянемо в наступних серіях циклу про розпад Югославії. Важливо також відзначити, що попри те, що Російська Федерація більше підтримувала саме Белград, Югославію, сербів, вона абсолютно не цуралася продавати зброю хорватам. Час був початок 90-х, час складний, кризовий. Росіяни так само намагалися на цьому просто-напросто заробляти. Тому з 1992 по 1997 рік до Хорватії щонайменше прилетіло 160 рейсів з проданою російською зброєю. Серед іншого, хорвати отримали винищувачі Міг-21, гелікоптери Мі-24, боєприпаси, ракети і бомби для авіації, сотні протитанкових гранатометів «Фагот», зенітно-ракетні комплекси С-300. Президент Хорватії Франьо Туджман літав у Москву, був на параді перемоги в 95-му.
робив заяви про те, що він прагне дружити з Росією, позиціонував себе як антифашиста, як ветерана війни, який воював в армії Тіто, і таким чином руйнував пропагандистські закиди з боку Югославії у його буцімто симпатіях до усташів, до нацизму, до фашизму, до радикального хорватського націоналізму. Врешті-решт, після 3 років такої війни низької інтенсивності, в січні 1995-го представники ООН, США, Росії і Європейського Союзу висунули дуже хитромудрий план, який мав кодову назву Z4. Чому така назва? Z скорочено від Загреб, а 4, тому що 4 сторони уклали його. Це був план врегулювання конфлікту в Хорватії. Він був надзвичайно складний. Передбачалося, що оця самопроголошена Республіка Сербська Країна повинна залишитися таки в складі Хорватії, незалежної. Але доля її території дуже різна. Певну частину одразу повертали під контроль Загреба, ще частину тільки через 2 роки, а ще третя частина повинна була отримати дуже широку автономію, що автоматично перетворювало Хорватію на федеративну державу. Туджман був дуже незадоволений. Він вважав, що це зрада, це підриває основи хорватської державності, але під тиском іноземних дипломатів погодився на те, щоб розглядати цей план і прийняти його за основу при подальших переговорах. Але серби-сепаратисти, вони фактично відкинули план, вважаючи, що або Югославія їм допоможе, або, в кращому разі, цей план для них вкрай невигідний, бо вони втрачають свою державність. І це, по суті, розв'язало руки Загребу. Там вирішили сербську сепаратистську державність, як то кажуть, з'їсти по шматочкам, один за одним. Перший шматочок. З 1 по 3 травня 1995 року хорвати провели операцію «Блискавка». І під час неї вони відбили у сербської країни частину території. Це була Західна Славонія. Зробили це швидко, з мінімальними втратами. Співвідношення сил в операції між хорватами і сербами становили десь 5 до 1 приблизно. На думку сербської сторони, миротворці ООН, по суті, допомагали хорватам в цій операції. До 20 тисяч сербів були змушені стати біженцями, а решту помістили в табори інтернованих, звідки дуже скоро за сприяння ООН їх перевезли в Югославію або в Боснію і Герцеговину. Причому Слободан Мілошевич частину сербських біженців із Західної Славонії переселив в Косово, намагаючись таким чином збалансувати там албанців і сербів, але через кілька років, внаслідок розпалення конфлікту в Косово, ці серби знову стали біженцями, змушені були тікати ще й з Косова, і, звісно, звинувачували Мілошевича в тому, що він причина їхніх страждань і поневірянь. Під час того, як хорвати здійснювали операцію «Блискавка», серби в якості акції відплати завдали удари по хорватським містам Загреб, Карловац, Сисак. Удари були завдані некерованими ракетами М-87 із реактивних систем залпового вогню «Оркан». Били просто по мирним кварталам, загинуло 7 цивільних жителів, понад 170 зазнали поранень. Президент Республіки Сербська Країна Мілан Мартич публічно заявив, що він сам віддав наказ на проведення такої атаки і погрожував здійснити масований обстріл Загреба, який призведе до загибелі 100 тисяч людей. Пізніше саме це стало одним із головних пунктів звинувачення проти нього на Гаазькому трибуналі. І 2007 року Мілана Мартича засудили до 35 років ув'язнення, які він наразі і відбуває. Але «Блискавка» – це була тільки репетиція по-справжньому масштабної операції під назвою «Буря». Хорвати побачили, що все пройшло легко відносно, спокійно. Міжнародна спільнота відреагувала нормально на ці події.
Тому хорвати набули впевненості в своїх силах, тоді як керівники сербської країни, навпаки, перебували в розпачі, адже Білград їм ніяк не допоміг, міжнародне співтовариство було не на їхньому боці, і вони відчували себе слабкими, зрадженими і розуміли, що в них мало сил для того, щоб відбити наступний напад. Після того, як Західну Славонію повернули під контроль Загреба, настала черга основної частини, це була сербська країна із столицею містом Кнін. Що зробили хорвати? Вони провели мобілізацію і збільшили чисельність своєї армії приблизно до 250 тисяч військовослужбовців. Це дуже багато, це понад 5% жителів країни. Для порівняння, це якби зараз чисельність Збройних сил України під час мобілізації довести десь до 2 мільйонів. І також цікава цифра, в сучасній Хорватії Збройні сили налічують всього-навсього 15-20 тисяч, а тоді 250. Накопичивши такі сили, з 4 по 7 серпня 1995 року хорвати провели операцію «Буря». Маючи велику перевагу як в живій силі, так і в техніці, вони ще й до всього діяли із території Боснії і Герцеговини, і їм допомагала і армія Боснії і Герцеговини, яка в цій операції стала союзником хорватів. Тобто, сербську країну вони затисли з усіх боків і завдали ударів одразу звідусіль, що і визначило швидке падіння цього самопроголошеного утворення. Але, незважаючи на все, хорвати висунули частину своїх сил до кордону з Югославією, розуміючи, що може статися будь-яке загострення. Проте ці побоювання були даремними. Слободан Мілошевич не прийшов на допомогу сербській країні. По-перше, тому що лідери сербів в Хорватії, вони з ним посварилися. Хотіли бути більш незалежними, хотіли від впливу Білграда дистанціюватися. Плюс Югославія на 95-й рік уже перебувала в тяжкій кризі через війну, що тривала кілька років, через економічний крах і внаслідок тяжких міжнародних санкцій. Тому сербська країна залишилася на самоті. Опір був відносно спорадичним і нетривалим. Загалом операція коштувала хорватській армії понад 170 загиблих. В армії сербської країни загинуло десь 560-740 бійців за різними оцінками. Були, звісно, жертви серед цивільного населення, були випадки здійснення військових злочинів хорватськими формуваннями. Серби вважають, що понад 1200 цивільних вбито хорватами в цій операції. Хорвати називають цифру в 6 разів меншу. Реінтеграція силова сербської країни спричинила найбільшу хвилю сербського біженства звідти. Понад 200 тисяч людей були змушені переселитися або в Боснію, або в Сербію. На їхнє місце масово почали заселятися хорвати. Офіційна позиція Загреба полягала в тому, що серби самі звідти пішли добровільно. Однак відомі також випадки, коли хорвати завдавали ударів по колонам цивільних біженців. Наприклад, 7 серпня 1995 року 2 хорватські Міг-21 вдарили некерованими ракетами по сербським біженцям на Петровацькій дорозі. Тоді загинуло 10 цивільних і 50 дістали поранення. 5 серпня в Хорватії відзначається, до речі, як свято перемоги у вітчизняній війні. День успіху операції «Буря». Тоді як для сербів це зовсім протилежний емоційний фон, безумовно. Вони в цей день проводять поминальні заходи за жертвами війни і вважають, що операція «Буря» була класичною етнічною чисткою проти сербів. І, до речі, дуже часто в Росії і ці події називають також етнічною чисткою, підігруючи таким чином позиції Сербії. Що цікаво,
Уряд сербської країни існує до сьогодні у вигнанні. Звичайно, він перебуває в Белграді, столиці Сербії. І 2008 року він оголосив про визнання незалежності Абхазії та Південної Осетії після того, як Російська Федерація здійснила збройну агресію проти Грузії. Отже, після блискавки і після бурі в руках сербів на теренах Хорватії залишався тільки один невеликий регіон. Це Східна Славонія, Барання і Західний Срем. Територія, що безпосередньо прилягала до межі із Сербією. Для того, щоб і її реінтегрувати, в Загребі підготували план військової операції, яка мала назву «Грім». І Туджман, намагаючись здійснювати, звичайно, дипломатичний і психологічний тиск, заявив, що цю операцію можна провести вже восени 95-го року. Однак, на щастя, тут вдалося вирішити питання мирним шляхом. І це дуже показова річ і великий досвід для всіх подібних конфліктів на всій планеті, як регіон вдалося реінтегрувати без насильства. Дуже активну дипломатичну діяльність розвинули Сполучені Штати Америки. Велику роль відіграв посол США в Хорватії Пітер Гелбрейт. Він був одним з ініціаторів такого врегулювання. В результаті 12 листопада 1995 року в селищі Ердут, це на кордоні якраз Хорватія і Югославія, а нині Хорватія і Сербія, було підписано угоду про мирну реінтеграцію, розраховану на певний час. Загалом сам процес тривав більше 2 років і завершився остаточно 15 січня 1998-го. Як проводили реінтеграцію Східної Славонії, Барані і Західного Срему? Поступово вводили хорватську валюту, поступово роззброювали сербські загони, впроваджували східні патрулі для підтримки правопорядку. Спільні патрулі, куди входив, наприклад, один хорват, один серб, один представник ООН. Також туди інколи залучали представників інших національних меншин, які жили в цьому регіоні. Наприклад, угорці. Там неподалік також кордон з Угорщиною, і угорська меншина також достатньо представлена. Цікаво, що Ердутська угода, вона сербам не залишала ніякої автономії в складі Хорватії, але дуже сильно захищала права людини для того, аби запобігти можливим актам насильства. Тому біженці, які пішли з того регіону, в Сербію, скажімо, вони з плином часу змогли, в принципі, безперешкодно повертатися до своїх домівок, до своєї приватної власності. І, в принципі, зараз це один із тих регіонів, де найбільш компактно проживає сербська меншина. Загалом по Хорватії зараз серби становлять близько 4% населення, а це тричі менше, ніж до початку війни за незалежність. Наприкінці 1990-х Франьо Туджман говорив про національне примирення між хорватами і сербами і взаємне прощення. Переможець, який не вміє прощати, сіє насіння нового розбрату і майбутнього зла. А хорватський народ цього не хоче. Усе, що ми робимо, є не тільки у вузьких місцевих інтересах, але також у загальноєвропейських інтересах, в інтересах миру, майбутнього цього регіону та Європи. І хай живе співіснування хорватського народу з сербською та іншими етнічними громадами на цих територіях. Нехай живе єдина і вічна Хорватія. Це, до речі, його заява в місті Вуковар після того, як він був реінтегрований в склад Хорватії. Отже, які підсумки війни за незалежність Хорватії? Вона тривала 4,5 роки, а разом з періодом реінтеграції 7 років. Загалом загинуло понад 21 тисяча людей. Це і хорватів, і сербів, і представників інших народів. Більше 500 000 змушені стати біженцями.
Чверть економіки Хорватії була зруйнована. Загальну суму збитків оцінюють в 37 мільярдів доларів. Але попри все, країна стала на шлях подальшої демократизації, перетворення з президентської на парламентську республіку, відповідно, ослаблення ролі президента, і на шлях євроатлантичної інтеграції. 2009 року Хорватія вступила в НАТО, 2013 року – в Європейський Союз. Дипломатичні відносини між Хорватією і тоді ще Югославією були офіційно встановлені тільки через рік після операції «Буря» 9 вересня 1996-го. Вкрай важливе питання, яке одразу постало, це розслідування військових злочинів і покарання злочинців. Син президента, політик Мирослав Туджман, згадував: після війни хорватська влада підготувала 1500 звинувачень проти осіб, які вчинили воєнні злочини. Проте згодом, під тиском міжнародної спільноти, Загреб відмовився від цього плану в ім'я громадянського примирення. Під зовнішнім тиском, як військові злочини, було кваліфіковано тільки 25 справ. У політичному і стратегічному сенсі це було раціонально. Та з іншого боку, це спричинило невдоволення суспільства, яке сподівалося, що всі ці злочини будуть покарані. Не можна забувати про те, що в Хорватії під час війни постраждало 16 тисяч осіб, причому половина з них – цивільні люди. Частина з цих людей, зокрема з окупованого міста Вуковар, потрапила в концтабори і зникла безвісти. Ми знаємо тільки те, що вони вбиті, та не знаємо, де саме. Ще в 93-му році, в розпал усіх цих подій, в нідерландському місті Гаага за рішенням Ради безпеки ООН було створено міжнародний трибунал щодо колишньої Югославії. Діяв він довго, аж до кінця 2017-го, тобто чверть століття. Всього там провели 142 процеси, із них 92 проти сербів і 33 проти хорватів. Підсудних засуджували переважно до різних термінів ув'язнення, від кількох років до довічного, деяких осіб виправдали. А деякі уникли покарання. Наприклад, югославський генерал Велько Кадієвич, відповідальний за злочин у Хорватії на початковому етапі війни. Його викликали в Гаагу спочатку як свідка, а в самій Хорватії видали навіть ордер на його арешт. Але Велько Кадієвич сховався, де? В Росії, звичайно. І ще й, ба більше, набув там громадянство Російської Федерації за указом тодішнього президента Дмитрія Медведєва. У 2014-му Велько Кадієвич помер в Москві. Крім, власне, судових процесів проти конкретних відповідальних осіб, в 1999 році Хорватія подала позов проти Югославії, Міжнародний суд ООН зі звинуваченням в геноциді. А в 2010-му уже Сербія, бо Югославія вже на той час як держави не існувала, подала відповідно зустрічний позов проти Хорватії, звинувачуючи її в геноциді проти сербів. В лютому 2015 року Міжнародний суд ООН встановив, що обидві сторони здійснювали військові злочини, але немає достатніх доказів того, що будь-яка зі сторін вчинила геноцид, тобто цілеспрямовану політику на знищення цілого народу або його частини. Який же з усього цього можна взяти висновок і досвід саме для нашої країни? Звісно, друзі, що хорватський сценарій перемоги над сепаратистами, він є дуже привабливим. Операції «Блискавка» і «Буря» є зразковими. Але цей досвід, на жаль, значною мірою Україні не підходить в тому сенсі, що ми перебуваємо в абсолютно іншій ситуації. Насамперед тому, що наш противник – це Російська Федерація, а не Югославія, як це було в випадку з Хорватією. Тобто це країни з абсолютно різних вагових категорій.
Росія – член Ради безпеки ООН, ядерна держава, вступати в прямий конфлікт з якою не хоче ніхто. І внаслідок цього також дуже важко добитися, скажімо, рішення про введення миротворців в зону конфлікту. На відміну від ситуації з Хорватією, де цих миротворців вдалося достатньо швидко ввести, уже через півроку після початку активних бойових дій. У хорватів противник був далеко не настільки потужний. Югославія просто банально не мала стільки сил і засобів для того, щоб, ну, скажімо, тотально бомбардувати там цивільну інфраструктуру, вбивати мирне населення, як це робить зараз Росія. І звісно, що тодішня Югославія, вона не мала таких ресурсів для ведення тривалої війни, які має Росія. Далі. Сербські сепаратисти на території Хорватії, вони були з самого початку в достатньо невигідному становищі, як уже сьогодні згадувалось, оскільки тільки один шматочок їхньої цієї самопроголошеної республіки, Східна Славонія, Бараня і Західний Срем, мали безпосередню межу із територією Сербії. Тоді як в Україні проросійські терористи, вони напряму отримували масову підтримку Росії з весни 2014-го, і Україна втратила контроль над великою ділянкою державного кордону на Сході, звідки, через яку можна було з Росії завозити будь-що. Ну, в тому числі, як і сумнозвісний Буг, яким було збито малайзійський лайнер Boeing 777. І загалом абсолютно все, що було потрібно для контролю над цими територіями і ведення тривалої війни. Хорватське суспільство, воно від самого початку продемонструвало надзвичайно високий рівень єдності, патріотизму, цілеспрямованості заради досягнення мети – захистити незалежність і вибороти територіальну цілісність країни. В Україні ми зараз спостерігаємо саме це. Але таке безпрецедентне єднання нашого суспільства, воно відбулося саме під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тоді як попередні 8 років чимало жителів нашої країни, в принципі, навчилися жити так, що буцімто війни і не існує, і Україні нічого серйозного не загрожує. Хорвати змогли провести реінтеграцію території, коли дочекалися слушного моменту. По-перше, накопичили свої мілітарні сили. По-друге, дочекалися послаблення Югославії. По-третє, дочекалися наростання протиріч між Слободаном Мілошевичем і лідерами сербських сепаратистів. І, звичайно, всьому цьому сприяла позиція міжнародного співтовариства, яка була нейтральною чи відносно сприятливою для Хорватії. Враховуючи цей досвід, висновок для України достатньо простий. В нас немає іншого виходу, крім як триматися, боротися і чекати на свою слушну нагоду. Боротися за кожен клаптик нашої землі і чекати, поки війна, військові зусилля, тиск міжнародних санкцій не виснажать Росію, не призведуть до якогось збурення всередині російського суспільства або до боротьби за владу у верхах цієї країни. Тоді наші захисники зможуть відновити територіальну цілісність нашої держави повністю, взявши під контроль абсолютно всі тимчасово окуповані території. Ми платимо за свою незалежність надзвичайно високу ціну. Вищу, ніж заплатила свого часу Хорватія. Але ми зобов'язані перемогти, тому що інакше зло залишиться непокараним, а українці будуть змушені знову проходити через всі кола пекла. Нові Сандермохи, нову Биківню, нові Голодомори і знову боротися за своє право на самостійне, незалежне, вільне існування. Дорогі друзі, а тепер ваші запитання з чату.
Андрій Українець ставить хороше запитання. Мене цікавить, як слов'янин-ненависник Гітлер забезпечив незалежність Хорватії і Словаччини. Гітлер в певних питаннях був політиком-прагматиком. І існування, скажімо, в Хорватії режиму, який був цілком сприятливий для Німеччини, таким дуже націоналістичним, який був готовий проводити подібну політику, в тому числі політику Голокосту, і повністю підтримувати його країну в Другій світовій війні, цей режим був, звичайно, вигідний для Гітлера. Тож, навіщо тратити сили, витрачати на, скажімо, окупацію ще інших країн, на, можливо, а це безумовно буде, боротьбу з якимись там підпільними, визвольними рухами, якщо можна там тримати лояльний до себе режим. Це буде значно раціональніше і простіше. Тому зрозуміло, що існування тієї ж Хорватії чи Словаччини Гітлер толерував. У нас вже було кілька випусків на тему союзників Німеччини. Розглядали Румунію, Угорщину. І ми бачили, що допоки ці країни дійсно підтримали курс Гітлера, підтримали його військові зусилля в Другій світовій, ставлення до них було абсолютно прийнятним. Але коли внаслідок зміни міжнародної обстановки, зміни в характері перебігу бойових дій, коли гітлерівська коаліція почала програвати, і ці союзники почали від нього відколюватись, шукати контактів з антигітлерівською коаліцією, то німцям доводилося застосовувати і силу, як от введення військ в Угорщину, окупація країни, проведення там перевороту на користь також радикальних націоналістів з хрещених стріл. Подібне в Італії, коли вони ввели туди війська і врятували Муссоліні, забезпечивши йому свій режим в країні, соціальна республіка або республіка село. Але треба розуміти, що все це вимагало для Німеччини додаткових зусиль. Ці території треба було контролювати, тримати там війська, які були життєво необхідні в цей час на фронті. Таким чином послаблювати фронт, брати з нього війська, ресурси. І це тільки прискорювало, врешті-решт, кінцевий крах Третього Райху. Віктор Мовчан запитує, в чому був інтерес Хорватії підписувати Бріонську угоду? Бо виглядає так, наче хорвати погодилися відстрочити свою незалежність просто за компанію зі словенами. Так, в принципі, значною мірою це і було відстрочення незалежності. Річ у тім, що червень-липень 91-го року війна в Югославії тільки-тільки не починалася. Вона була ще достатньо низької інтенсивності. Ніхто не знав, що буде далі. Війни великої, звісно, що в принципі ніхто не хотів і не сподівався, що все так станеться. Політикам здавалося, що цілком можна все врегулювати мирним шляхом. І Бріонська угода, тим більше, що вона і під тиском міжнародного товариства, здавалася таким варіантом. Тобто сторони на той момент, на середину літа 91-го року, ще були готові дискутувати стосовно можливостей подальшого розвитку Югославії. От недарма ж Туджман, коли приїжджав в Київ в травні, говорив про можливість реформування, автономізації Хорватії, а якщо це не вдасться, то тоді мирного, підкреслю, мирного виходу з країни. Тобто, коли війна ще не розпочалася по-серйозному, учасники цієї угоди, вони були готові дійсно до переговорів. Але коли дійшло до Вуковар, Дубровник, це вже стало, звісно, набагато складніше. Коли почалися численні військові злочини усіх сторін, то конфлікт відверто затягнувся. І в підсумку остаточно його вдалося вирішити тільки через кілька років. Михаїл Шкарбань запитує. От що цікаво, будь-який конфлікт у світі не обходиться без участі росіян. Вони вважають, що їм треба свої імперські інтереси захищати,
а конфлікти фабрикують, бо Росія виробляє зброю, ринки збуту треба. Ну, в цьому нічого дивного. Як і будь-яка імперія, в принципі, Росія намагається сунути свого носа де тільки можна. Робить вона це грубо, жорстко, порушуючи всі можливі закони, міжнародні угоди, будь-які моральні норми. У випадку з Югославією російський інтерес має тривалу історію. Пригадаємо, що до Першої світової війни іще Російська імперія всіляко підтримувала Сербію і Чорногорію. Тривалий час невелика за площею держава Чорногорія взагалі існувала значною мірою на спонсорування з російського бюджету. Через, в принципі, події на Балканах, як відомо, і почалася Перша світова війна, і Росія підтримувала в цій війні, звісно, що Сербію. Зі свого боку, повоєнна Югославія або КСХС іще, вони, до речі, активно підтримували Росію, але антибільшовицьку. І саме в Югославії осіло дуже багато росіян, дуже багато, які емігрували з колишньої Російської імперії, так звана біла еміграція. Вони достатньо добре інтегрувалися в життя там, отримали посади, в тому числі в державі, в армії, могли вести бізнес, займатися наукою, творчістю. Уже з Югославії вони потім потроху розповзалися: Болгарія, Франція, Британія, США, Канада, Парагвай навіть. Але Югославія була одним із найбільших прихистків російської еміграції. Тому ці зв'язки і симпатії тривалі, зрозумілі, і в 90-х роках теж Росія намагалась там впливати в своїх інтересах, але річ в тім, що в 90-х був час величезної економічної кризи, і росіяни тоді ще відверто не наважувалися настільки грубо і нахабно діяти, як це вони роблять в наші дні. Оксана Лавренко запитує, чи є в історії України події, яких варто соромитися нам? Дякую. Ну, хороше питання. Я би на нього відповів так. Соромитися не потрібно нічого. До історії потрібно ставитися максимально неупереджено. В нашій безпосередньо історії не було, ну, скажімо, таких чорних сторінок, за яким відповідальний український народ в плані колективної відповідальності. Подібно до політики Голокосту, яку здійснювала Німеччина. Так, тут є один такий тонкий момент, да, можна одразу згадати, що Волинська трагедія визнана актом геноциду в Польщі у 2016 році польським парламентом. Але значною мірою це політичне рішення, і зараз, як ви добре знаєте, актуальність його стрімко знизилася, тому що наявність російської загрози, вона переважає все це разом взяте. І про це теж ми неодноразово згадували, що цю проблему можна подолати. Подолати шляхом взаємного прощення. Цього, ну, скажімо так, звичайно, абсолютно немає тут чим пишатися чи гордитися. Треба розуміти, що в тій ситуації були і українські формування, які здійснювали злочини проти польського цивільного населення. Аналогічно були і польські формування, які робили злочини проти українського населення. Тому, друзі, давайте так. Будемо вивчати історію максимально нейтрально, неупереджено, аналізувати, порівнювати, робити висновки, але не варто чогось соромитися. Потрібно скоріше історію використовувати як досвід для нас сучасних. І всі ті помилки, які робили наші попередники, помилок робили багато, всі політики їх робили. І Хмельницький, скажімо, там, і Грушевський, і Петлюра, і Скоропадський. Ми будемо їх вивчати, аналізувати і намагатися робити так, щоб
їх ніколи не повторювати. Глядач із ніком умлаут німецький. Навіщо досі існує уряд Сербської Республіки? Республіки Сербська Країна. Ну, тому що він, вочевидь, для чого існують будь-які уряди у вигнанні? Вони існують тоді, коли сподіваються коли-небудь повернутися і відновити свій реальний контроль над територіями і населенням, а не віртуальний. Вочевидь, що існування цього уряду, якщо воно толерується Сербією, є джерелом певної напруги у відносинах між Сербією та Хорватією. І хоча ці відносини наразі, в принципі, мирні, спокійні, але періодично напруга в них раз по раз десь проявляється. Однак, виходячи з нинішньої ситуації, ніяких шансів на реальне поновлення свого впливу цей уряд не має. І, очевидно, на нього чекатиме доля типового клубу по інтересам, який з плином часу просто сходить на нівець. Денис Кирилов, наш спонсор, запитує, хто допомагав Хорватії під час війни, окрім Російської Федерації? В чому основний секрет їхнього успіху? Хто допомагав Хорватії? З середини 90-х, 94-95 була певна допомога від Сполучених Штатів Америки. Певну кількість хорватських військових тренували американські інструктори, але небагато відносно. До того і більш активно фінансову допомогу економічну надавали Німеччина і Австрія. Певні канали допомоги могли бути також з сусідньої Словенії, і дуже активно допомагала хорватська діаспора. Вона була достатньо впливова, попри те, що хорвати відносно нечисельна нація, їх загалом в Хорватії 4 мільйони, трохи більше. Але хорватська діаспора після Другої світової була активна, і вона великі фінанси вливала в незалежну Хорватію. В чому секрет успіху, ми частково розглянули, проаналізували в цій програмі. По-перше, можна виокремити кілька ключових моментів. Це максимальна згуртованість суспільства, максимальне позбавлення, нівелювання будь-яких внутрішніх протиріч, конфліктів тощо. Є ворог, є спільна мета, є спільне прагнення досягти перемоги будь-що. По-друге, це ефективні дії державної влади. Обов'язково. Коли уряд реально здатен перебудувати країну для військових потреб, спонукати суспільство, підтримувати захисників, працювати всім разом на цю перемогу. Проведення ефективної мобілізації, що хорвати змогли зробити. І по-третє, це те, що противник у них виявився достатньо слабким. Сербські сепаратисти, оця Республіка Сербська Країна, була слабкою державою. В цьому є багато причин. Вона складалася з 3 достатньо окремих регіонів, один з яких взагалі відірваний від решти 2, повністю розділений територією Хорватії. Хорватського контролю, називаємо це правильніше. По-друге, це територія аграрна, відповідно, з економічного боку регіон слабший, непромисловий. По-третє, відносно малонаселений, густота населення низька, тобто людський ресурс невисокий. І нарешті найголовніше, сама Югославія, а в першу чергу її сербська частина, вона не мала настільки великих ресурсів для підтримки цих сепаратистів Хорватії. І вона натрапила на серйозні міжнародні санкції і кризу, що просто теж не могла витрачати занадто багато на них фінансів. Тобто це не Російська Федерація, яка реально систематично роками розкачувала ситуацію в Україні, підживлювала різні сепаратистські, українофобські політичні сили, рухи, а врешті-решт 2014-го підживлювала терористів, бойовиків і вводила безпосередньо свої війська. І
прагне окуповувати і надалі українські території. Тобто ситуація тут дійсно дуже відмінна. Хорватам в цьому плані було легше. Треба визнати, що хорватам було легше, ніж нам. І вони змогли досягти своєї мети, хоча це розтягнулося на кілька років в часі. Юрій Горліс-Горський. Хороший псевдонім, мені подобається. Чи буде випуск про усташів та їх режим Хорватії? Буде. Я сам дуже хочу зняти це відео, тому що тема цікава, і в Україні рідко про це говорять. Бо зазвичай, що ми знаємо про Хорватію в Другій світовій? Що це якийсь там дрібненький сателіт Німеччини, який нічого не вирішував і був розгромлений, як і всі інші. А насправді там дуже цікава, насичена історія, і хто такий Анте Павеліч, і в чому ідеологія усташів, як їхній рух розвивався, які він мав контакти з українським визвольним рухом, і, врешті-решт, як в Другій світовій ця держава брала участь, і чим це завершилось для неї. Тому що не тільки усташі здійснювали масові злочини, але і проти хорватів здійснювали масові злочини війська Тіто. Відомо, що коли в 45-му територію Хорватії вони захопили і знову повернули в Югославію, то були масові вбивства і військовополонених, і цивільного населення, і багато людей просто зникли. І, в принципі, там є дуже багато тем, які досі недостатньо досліджені і не проговорені в хорватському суспільстві чи в сербському суспільстві. Тому що вважаються надзвичайно травматичними до сьогодні, попри те, що минуло майже 80 років. Дорогі друзі, підтримуйте наших захисників. Я хочу вам нагадати, що сьогодні у нас важливий збір. Ми збираємо кошти на автівки для бійців 46-ї окремої десантно-штурмової бригади, 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади і Сил спеціальних операцій. Мета – зібрати 480 тисяч гривень. Посилання є на Монобанку, картку Приват і на PayPal. Вони є в описі цього відео. Підтримуйте наших захисників і давайте всі разом спільними зусиллями наближати нашу перемогу. Шановні друзі, підписуйтеся на «Історію без міфів», натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, і обов'язково поставте вподобайку цьому відео і прокоментуйте його потім. Це необхідно для того, щоб ми бачили ваші реакції, вашу критику на нашу роботу і таким чином ваші коментарі просували український інтелектуальний вміст на YouTube. Спасибі вам велике за перегляд. До наступної зустрічі. Слава Україні!